7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Бойовики 5 разів обстрілювали позиції українських військових на Донбасі минулої доби. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину. Поблизу Новотошківського били з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Неподалік хутора Вільне атакували з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Неспокійно було також біля Зайцевого, Павлополя та Луганського. Наші захисники відбивали ворожі атаки вогнем у відповідь. Уже традиційно найгарячіше було неподалік Зайцевого та Луганського. Там бойовики не припиняють бити по наших позиціях. Докладніше про ситуацію на передовій Ігор Левинок. Прифронтове село Новолуганське. До місцевої школи завітали армійці механізованої бригади. Привезли волонтерську допомогу, методичну літературу для вчителів. Для роботи за новою програмою. Нова українська школа. Усі книжки педагоги розібрали одразу. Кажуть, нестача, особливо таких видань, тут відчувається. Новолуганське межує з лінією фронту. Часто густо ворожі міни та снаряди прилітають у село. Ба навіть на шкільне подвір'я, як це сталося минулої зими. Тож до найближчої книгарні звідси шлях не близький. Або виїжджаючи вже в Харків, такі більші крупні міста. От там ми вже зможемо придбати. А безпосередньо в нашому селі у нас такого не привезуть. До війни на Донбасі в Новолуганській школі навчалося близько 500 дітей. Нині 185. Як для села – це немало. Армійці дізналися про потреби прифронтової школи. Харківське видавництво літературу для вчителів у зоні ООС надало безкоштовно. Це діти, це наше майбутнє, і щоб вони виховувались на традиціях нової України, яку ми будуємо. А за кілька кілометрів від Новолуганської школи триває війна. Окопна, виснажлива і підступна. Ворожі укріплення можна розгледіти неозброєним оком. Зараз тиша, та вона оманлива. Іноді прильоти прилітають, там РПГ не стріляють, ну так, не прицельні, лише стріляні. Ну і пулемет почав з нами працювати, 7-6-2 і все. Як сумерки, одразу бувають, йдуть обстріли. Туди більшість прилітають немного лівіє, тут навіть куст стерло, верхушки пострілили. Ми в відповідку працюємо. Армійці кажуть, давати відсіч окупантам слід обов'язково, бо ж тільки тоді їхня зброя замовкає. За спинами у військових мирне село, там діти ходять до школи, а отже кожен постріл найманців наражає їх на небезпеку. За минулу добу було зафіксовано 6 обстрілів з боку ворога по нашим позиціям, але будь-які спроби ворога застосувати зброю по місцевому населенню одразу будуть присікатися військовослужбовцям Збройних сил України, як це робилося і дотепер. Із Донецької області Ігор Левинок, Андрій Костюк, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». На пункті пропуску Гнутове в одній із автівок прикордонники виявили 2 тротилові шашки. Житель Маріуполя, який прямував з окупованого Донбасу, сховав небезпечний вантаж під сидінням. У штабі ООС не виключають у такий спосіб російсько-терористичні війська готують підґрунтя для можливих терактів на підконтрольних Україні територіях. Водія затримали, триває слідство. В анексованому Севастополі відкрили центр, де російські військові навчатимуть дітей поводитися зі зброєю. Про це повідомляє видання «Крим Реалії». Ті, хто вступив до так званого руху «Юнармія», вивчатимуть на практиці основи загальновійськової підготовки. Серед іншого розбиратимуть автомат Калашникова. У Міноборони Росії, кажуть, до руху вже залучили понад 500 дітей. Українські правозахисники вже не раз звертали увагу на воєнізований формат виховання дітей на окупованому півострові. В Україні завершено прийом документів від кандидатів у президенти. Напередодні заяви до ЦВК подали 17 претендентів. Раніше Центральна виборча комісія зареєструвала 28 українців, які будуть боротися за посаду глави держави. До 8 лютого список кандидатів буде сформовано остаточно. Нагадаю, вибори президента відбудуться 31 березня. В американській Каліфорнії у місті Йорба-Лінда легкомоторний літак упав на житловий будинок. У катастрофі загинули 2 людей, ще 2 ушпиталили. На місці падіння спалахнула пожежа. Вогонь охопив одразу 2 будинки. Прибули пожежники. За фактом інциденту розпочали розслідування. Причина падіння літака наразі невідома.
Президент Венесуели Ніколас Мадуро категорично відмовився проводити дострокові президентські вибори, попри заклики США та європейських країн. А свого головного опонента, голову Нацасамблеї та лідера опозиції Хуана Гуайдо, який раніше оголосив себе тимчасовим виконувачем обов'язків президента, закликав відмовитися від своєї нинішньої стратегії. Натомість сам Гуайдо повідомив, зараз має конструктивний діалог із військовою верхівкою та сподівається на її підтримку в майбутньому. Ситуацію в Венесуелі у середині лютого мають намір обговорити президент США Дональд Трамп зі своїм колумбійським колегою Іваном Дуке. Зустріч лідерів відбудеться у Білому домі. Ми не приймаємо жодних ультиматумів ні від кого. Це те саме, якби я сказав Європейському Союзу. Я даю вам 7 днів, щоб визнати Республіку Каталонія. Якщо ви цього не зробите, ми збираємося вжити заходів. Політика не може ґрунтуватися на ультиматумах. Це була епоха імперії і колоній. Ізраїль почав будувати розумну стіну на кордоні з сектором Гази. Завдовжки новий бар'єр буде 65 кілометрів, а заввишки – близько 6 метрів. Він виготовлений з оцинкованої сталі вагою близько 20 тисяч тонн. Розумна стіна буде завершальною частиною комплексу, до якого належать підземні загородження і тришаровий морський бар'єр. Вона має запобігти проникненню терористів із палестинських територій. На сьогодні сектор Гази відокремлений від Ізраїлю парканом із колючим дротом і сторожовими вежами. Історичний візит. Папа Римський вперше прибув до Об'єднаних Арабських Еміратів. Як зустріли голову Святого Престолу в ісламській країні? Ольга Жидецька розкаже. До Арабських Еміратів голова католицької церкви прибув на запрошення кронпринца Абу-Дабі Мухаммеда бен Заїд Аль-Нахаяна. У столиці Еміратів понтифік має взяти участь у міжконфесійній конференції. Мусульманські священики кажуть, приїзд папи на ці збори – ключ до такого необхідного взаємопорозуміння між усіма вірянами. Цей візит відображає справжню суть ісламу і важливість роботи в напрямку співіснування та засудження екстремізму, а також невикористання релігії в політиці, адже більшість сучасних воїн викликані саме на тлі політизації релігії. Про що саме говоритиме папа з найповажнішими представниками ісламського світу, достеменно невідомо. Але у зверненні до прочан перед відльотом до Абу-Дабі він укотре торкнувся питання кровопролиття в Ємені. Об'єднані Арабські Емірати є частиною Саудівської коаліції, що підтримує владу країни в боротьбі проти повстанців. Любі брати та сестри, я з неабияким занепокоєнням стежу за гуманітарною кризою в Ємені. Його жителі вже виснажені через цей тривалий конфлікт. Дуже багато людей, зокрема й діти, страждають від голоду. Я закликаю всі сторони, міжнародну спільноту досягти виконання домовленостей, гарантувати розподіл харчів і працювати задля добробуту населення. На арабській землі папа Римський Франциск пробуде менш ніж 2 доби, та за цей час планує встигнути чимало. У вівторок понтифік відправить привселюдну месу. За прогнозами, на неї прийдуть близько 120 тисяч вірян. Вони з неймовірним захопленням очікують цієї зустрічі. Ми дуже щасливі бути частиною цієї великої події на Близькому Сході. Думаю, цей візит має розкрити очі всім мусульманам і християнам в Арабських Еміратах. Це знакова подія в історії. Загалом в Еміратах мешкає близько 1 мільйона католиків. Більшість прибула з Індії та Філіппін. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Сонячні панелі для кожного. Польські інженери представили розробку, що може здійснити революцію в електроенергетиці. Це надруковані на плівці шари перовскіту. Мінералу, що містить фоточутливі елементи, здатні акумулювати сонячну енергію за будь-якої погоди. За словами розробників, будинок, вкритий такими панелями, здатен повністю забезпечити себе електрикою. Це вже підтвердили випробування на одному з японських готелів. Отже, тепер польський стартап розпочинає масове виробництво. Вже до кінця року з конвеєра має зійти 40 тисяч квадратних метрів перовскітної плівки. Ми можемо використовувати панелі з перовскіту на фасадах, на дахах будинків чи корпусах автомобілів, в електронних пристроях, вітрилах, човнах, наметах, будь-де. Їхня перевага в тому, що вони дуже легкі та гнучкі, а ще дешеві у виробництві. У німецькому Баден-Бадені вперше покажуть самознищену картину Бенксі. Поціновувачі мистецтва зможуть на власні очі побачити напіврозрізану шредером роботу кохання у смітнику. Майстер стрит-арту приголомшив усіх, коли з останнім ударом молотка під час аукціону у Сотбіс витвір було понищено. При цьому покупець заплатив за картину майже 1,5 мільйона доларів. Щоправда, за словами мистецтвознавців, після такого перформансу полотно стало ще дорожче.
Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді і побачимося. До зустрічі.